квітне бавовна рясно на Московії. То там, то тут і кожен день цвіте. Шпигунський скандал у Німеччині. Політика найвищого рівня підозрюють у роботі на російських терористів. Окупанти самоліквідовуються. Шалені цифри суїцидів у путінських військах. Та наприкінці цього відео свіжа добірка фейків, якими харчують зомбоящики на Росії. Дочекайтеся. Мене звати Катерина Нестеренко, і я разом із колегами розкажу вам, що у світі говорять про Україну сьогодні. І починаємо із актуальних новин. Знову кинджали над Україною. У вдень 11 серпня країна-терористка атакувала одразу декілька областей. Так, вибухи було чутно у Вінницькій, Хмельницькій та Київській областях. У самій же столиці не обійшлося без ушкоджень, повідомили у КМДА. Віталій Кличко. Окрім уламків ракети, які впали на територію однієї з дитячих лікарень столиці, виявлені ще два місця падіння в Оболонському районі. Росіяни випустили 4 ракети. Одну із них вдалося збити українським захисникам. 3 ударили біля аеродрому на Прикарпатті. За даними Івано-Франківської ОВА, внаслідок ракетного удару загинула дитина. Тим часом на Росії щонедень то фаєр-шоу. І зночі там щось палає. Спершу масштабно підгорало у Підмосков'ї, а саме в Одінцово. А згодом недобрим ранок ставить для російської столиці. На цих кадрах видно стовп диму у районі Карамишевської набережної на лівому березі Москви. Да, безпілотник прилетів прямо сюди. Безпілотник? Ага. Чуть до нас не долетів. Поки літають безпілотники, не літають літаки. Ще один дрончик навідався у гості у район аеропорту Внуково. На болотах без паніки, але аеропорт на деякий час закрили, повідомивши про оголошення режиму «Кавьор». Це вже вдруге за 2 дні. Також повітряний простір був закритий над аеропортом Калуги. Полювання на шпигунів у Німеччині. Там заарештували співробітника Бундесверу, якого підозрюють у передачі секретної інформації росіянам. Про шпигунські ігри Росії у Німеччині, скандальну заяву у міністра юстиції та як усе це пов'язано із проросійською партією АФД, популярність якої невпинно росте, розкаже Дар'я Білан. Вона із нами на прямому зв'язку із Гамбургу. Катя, вітаю. 9 серпня у Кобленці на заході Німеччини заарештували співробітника Міністерства оборони країни за підозру у шпигунстві на користь Росії. Прокуратура звинувачує заарештованого офіцера Бундесверу у співпраці із російською розвідкою. За даними справи, з травня поточного року Томас Ікс із власної ініціативи неодноразово зв'язувався із генконсульством РФ у Бонні та посольством Росії у Берліні і пропонував їм свою співпрацю. Також прокуратурі відомо, що працівник Бундесверу передав інформацію зі свого професійного середовища російській розвідці. У квартирі та на робочому місці чоловіка провели обшуки. До суду він перебуватиме під вартою. Щонедень у Німеччині знаходять нового російського шпигуна. А що з цього приводу кажуть офіційні німецькі відомства? Катю, ти не повіриш, нічого. Навіть у місцевих газетах та пабліках ця новина пройшла непоміченою. Із заявою про колосальну лояльність Німеччини до таких кричущих випадків виступив міністр юстиції Німеччини Марко Бушман. Персонал Бундесверу демонструє колосальну лояльність та старанність щодо цієї країни. Шпигунство – непохмурий спогад з часів холодної війни. Він залишається актуальним викликом. Абсолютно таку саму думку висловив іще один депутат Бундестагу – Константін фон Ноц. Ця тема вже давно стала такою ж актуальною, як і за часів холодної війни. Ми повинні повністю переосмислити контррозвідувальну діяльність і з усією серйозністю ставитися до секретної інформації. Втім, цілком очевидно, що останні випадки зради пов'язані з правопопулістською партією «Альтернатива для Німеччини». І це не дивно з огляду на абсолютно неприкуту симпатію цієї партії до президента Російської Федерації. Раніше газета «Der Spiegel» повідомила, що заарештований 9 серпня офіцер Бундесверу був відомий своєю симпатією до партії АФД та її політики щодо Росії. Нагадаю, ультраправа партія «Альтернатива для Німеччини» обіцяє, що під час виборів до Європарламенту наступного року добиватиметься розпуску ЄС або виходу з нього Німеччини. Також партія не підтримує санкції проти Росії та подала судовий позов проти допомоги для України. Прийшли, щоби вбивати українців, а в результаті вбивають себе.
Кількість суїцидів серед російських військових значно зросла із лютого 2022 року. Про це повідомляє представник головного управління української розвідки Андрій Юсов. Кількість суїцидів серед рашистів і російських офіцерів після повномасштабного вторгнення зросла. І зросла значно. Частина з них може бути пов'язана з такими острахами, що їх доженуть українські військові. Утім, як наголошує Юсов, для окупантів є вихід – здаватися в український полон. Україна готова прийняти їх у рамках проєкту «Хочу жити». Ми гарантуємо поводження відповідно до Женевських конвенцій і міжнародного гуманітарного права. Попри те, що мова йде про вбивць і агресорів. Російська влада дедалі більше обмежує доступ свого народу до інформації. Реальної, а не написаної у Кремлі. Як саме? Обмеженням доступу до сервісів VPN, які допомагають обходити блокування інтернет-ресурсів або заборонених у Росії, або визнаних небажаними. Вони і забезпечують своїм користувачам доступ до міжнародних джерел інформації. Наш кореспондент із Лондона Юлія Семченко знає більше. Вітаю, Катю. За даними британської розвідки, багато VPN-сервісів перестали працювати в деяких регіонах. І тепер росіяни справді просто не мають доступу до інших джерел інформації, окрім як кремлівська пропаганда. А на додачу влада тепер намагається налякати своїх громадян і поширює відеоролики про небезпеку, яку може становити VPN. Ніби що через користування цим сервісом до інтернету можуть потрапити особисті дані користувачів. І це не дивно, що влада так взялась за цей сервіс, бо на Росії інтернет не дозволяє знайти більше інформації, а навпаки, її обмежує і працює як телебачення по методичкам. До прикладу, пошуковий сервіс Яндекс відповідає за просування російських державних медіа та наративів у результатах пошуку, а також зниження рейтингу та видалення контенту, який критикує Кремль, наприклад, контенту, пов'язаного з агресивною війною Росії проти України. Про це пише BBC з посиланням на заяву Євросоюзу. І от що цікаво, через півтора роки після початку повномасштабного вторгнення засновник цієї найбільшої пошукової системи в Росії засудив війну і назвав її варварською. Вторгнення Росії в Україну є варварством, і я категорично проти цього. Аркадій Волош, мільярдер, який живе в Ізраїлі. У червні 2022 року він залишив посаду генерального директора Яндекса в акурат після введення проти нього персональних санкцій Євросоюзу. І от тільки тепер, після довгого мовчання, він нарешті заговорив. Хоча я переїхав до Ізраїлю в 2014 році, я повинен взяти на себе свою частку відповідальності за дії країни. Були причини мовчати під час цього тривалого процесу. Хоча питання щодо часу моєї сьогоднішньої заяви все одно будуть, то щодо її суті питань бути не повинно. Я проти війни. Тепер він приєднався до тих небагатьох російських бізнесменів, які засудили війну. І от дивлячись, наприклад, російського банкіра Олега Тінькова, з якого через антипутінську позицію санкції взагалі зняли, є привід вважати, що розкаяння Воложа не є щирим. Бо на відміну від самого Тінькова, Волож мовчав півтора роки. Крім блокування правдивої інформації, вони ще й активно займаються розповсюдженням фейків. Далі наша постійна рубрика від Богдана Лазуки «Антифейк». Мінімум раз на місяць на Росії заводять стару добру пісню про окупацію Західної України Польщею. Цього разу на цю тему завив досвідчений оленевод, а за сумісництвом міністр оборони Московії Сергій Шойгу. Варшава планирует строить польско-украинские соединения якобы для обеспечения безопасности Западной Украины, а по сути для дальнейшей оккупации этой территории. За Кожугетовичем цю несенітницю підхопили і на федеральних каналах. До прикладу, колишній депутат Верховної Ради, а нині зрадник Ігор Марков. Слідчо поляки, от це взагалі класична схема. Приобнять для того, щоб задушити. Вони вже сьогодні заявляють, що, так сказати, ви повинні звільнитися за Волинську різню, розуміє, що це невозможно в Україні. В нинішній Україні це невозможно. Ну, вони іщуть повод, я так розумію, для анексії западних територій. Це все фейк, який вкотре намагаються розігнати на болотах. Польща була, є і буде нашим стратегічним партнером у війні проти РФ. Ворожі ресурси поширюють заяву міністра оборони.
Олексія Резнікова, нібито Україна хоче мобілізувати 30 тисяч етнічних українців з Канади. Відповідні документи вже направлені до уряду Канади. А в США студентам-боржникам пропонують вступити до Інтернаціонального легіону захисту України. І нібито така служба погасить студентський кредит. Обидві ці новини – це фейк. Резніков не робив такої заяви, а в американських вишах не йде ніякої служби у Інтернаціональному легіоні. Ці обидві новини покликані для того, щоб дискредитувати армію України. В Одесі холера, а на Харківщині дизентерія. У всіх цих інфекціях, як завжди, винні Збройні Сили України. Це чергова маячня від проросійських телеграм-каналів. Есть информация, что в Харьковской области начинается эпидемия дизентерии. За это полугодие уровень заболеваемости увеличился на 82%. По всей видимости, утечка инфекции произошла из-за госпиталей. Источников болезни стали ВСУшники. В Одессе эпидемия холеры. Источником инфекции стали боевики из Харьковской области. Местные власти не предпринимают никаких мер. Тем временем, за последнее время в больнице госпитализированы 150 человек, большая часть которых – гражданские. Це чергові фейки від російської пропаганди. Інформація про поширення холери та дизентерії – це частина нової ІПСО, мета якої – дискредитація військових, пониження бойового духу та поширення панічних настроїв. Такою була Україна сьогодні. Підписуйтесь на канал, який так і називається «Україна сьогодні». Тицяйте вподобайку і ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск. Побачимось!